На сьогоднішній день оренда землі десь в середньому 120 євро за гектар. В країнах Європи 140, десь 160. Тому, в принципі, на цій позначці ми вже маємо європейські показники. Неправда. Зараз в Україні середня ціна на оренду землі близько 60 євро. В Європі вартість оренди набагато вища. В середньому землю здають в оренду за 200 євро. Процедура імпічмента – це те саме, що зняття недоторканності з депутата, який має недоторканність. Оце одне і те саме. Неправда. Це не одне й те саме. Імпічмент президенту ініціює конституційна більшість Верховної Ради, а потім це розслідує тимчасова слідча комісія. Зняття недоторканності депутата ініціює прокурор. Згоду на це дає комітет Верховної Ради. А голосує за зняття недоторканності і притягнення до відповідальності парламент. Дійсно, фракція, наприклад, опозиційного блоку, вона була просто не представлена Центральній виборчій комісії. Це було не закон, це було супереч законодавству. Неправда. Закон про Центральну виборчу комісію визначає, що президент у своєму поданні щодо складу ЦВК враховує пропозиції депутатських фракцій і груп. Але закон не зобов'язує його приймати ці пропозиції. Водночас таке неврахування не відповідає міжнародним стандартам.